Що ж, ми повертаємося в нашу студію вже в рамках програми Тема дня? До нас завітала гостя, і сьогодні це директор департаменту житлово-комунального господарства Кіровоградської обласної державної адміністрації Ольга Довжук. Добрий вечір. Добрий вечір. Будемо сьогодні говорити про ОСББ. На апаратній нараді ви сказали, що в області спостерігається тенденція щодо збільшення кількості ОСББ. В принципі, тенденція зрозуміла. Давайте поговоримо про конкретні цифри. Отже, скільки на сьогодні в Кіровоградській області створено ОСББ. Так, на 1 липня у нас уже в області було створено 255 ОСББ. Зважаючи на те, що на 1, січня, на 1 січня поточного року у нас було 175 ОСББ, тобто приріст 80 ОСББ. Але треба зауважити, що ці 80 ОСББ практично були створені починаючи з квітня поточного року. Тобто, за три місяці у нас такий значний приріст. Зрозуміло, що ми вели роз'яснювані. Вольною роботою інформаційною роботою в засобах масової інформації через органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади поширювали інформацію про застосування нових положень закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, і це дало свої результати. Тут ще хочу зауважити, що 80 за три місяці при цьому у червні місяці у нас було створено 55 ОСББ, тобто, ми бачимо, що досить суттєва позитивна динаміка. набирає оберт. Та набирає так. обертів, тому що люди починають розуміти, що е, власне житло їх це не тільки їх квартира, а і той власний будинок багатоквартирний, в якому вони мешкають, і вони повинні його утримувати. Якщо порівняти кількість ОСББ в розрізі території Кіровоградської області, то можемо говорити, які райони області найактивніше створюють ОСББ, а які навпаки ігноруються. Ну, найактивніше процес. у нас створюють ОСББ – це міста Знам'янка і міста Помічна. Якщо говорити е, про створені вже в Поточному році, то можна порівняти, що у місті Знам'янка створено у поточному році 19 ОСББ і у місті Кіровограді 19 ОСББ. Але ми розуміємо, що кількість багатоповерхів, які мешканці, яких мешкають, значно відрізняються. І вже 80% житлового фонду міста Знам'янка перейшло на отримання ОСББ. Тоді як по місту Кіровограду, це буде менше ніж 5%. Ще дуже прогресивно в. Нас в цьому напрямку працює місто Помічна Добровичківського району. Там теж за ці три місяці було створено 17 об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Ми ж не можемо порівняти місто Кіровоград і місто Помічна. зрозуміло. але є у нас так звані, ну не ті, що відстаючі, а там, де не, не ми поки що не маємо позитивної динаміки. Це місто Новомирга, місто Новоукраїнка, місто Ульяновка по новому Благовіщенська. Олександрівський, Онуфрівський район, СМТ. А в цих територіях є багато багато п'ятиповерхових багатоквартирних будинків, навіть і дев'ятиповерхові будинки є. Тому для них теж нагально створення ОСББ в цих будинках. Хочу вас запитати відповідно до чинного законодавства. Ось яка ситуація з тими, хто до 1 липня не визначилися з формою правління? Там я знаю, є особливості. Да, так? є особливості. Там передбачається дві форми, хто не ну, визначився. Як буде утримувати, то орган місцевого самоврядування на конкурсних засадах повинен провести конкурс і долучити або управителю фізичних особ-підприємців, або управляючі компанії. Такий досвід у нас уже є. В селищі Смоліна, Малобиськівського району, селищна Рада провела конкурс, визначила переможця. Це вперше так. Вперше да і уклала договір з управляючою компанією на надання послуг. Там лише чотири будинки визначилися з тим, що вони будуть створювати ОСББ, тому вони в цей перелік не попали. А всі інші будинки перейшли на утримання управляючої компанії. Так. Але е, закон до закону 417 були внесені зміни, і е, надалі, поки е, орган місцевого самоврядування не визначиться з конкурсом відбором, е, продовжують житлово-експлуатаційні експлуатаційна організація надавати послуги з утримання житла і пробудинкової території. Деякі люди не хочуть створювати ОСББ, напевно через те, що мають страхи. Е, як ви думаєте, які страхи е, в першу чергу? Е, це зробити людям. наскільки я знаю, просто з власного досвіду чув, що вони не хочуть це робити через те, що вважають, що для тих, хто створив ОСББ, не буде розповсюджуватися субсидія і не будуть користуватися пільгами, які передбачені держави. Чи правда це? Ні, Це неправда. Е, можемо сказати однозначно, що мешканці будинків, які створили ОСББ, також отримують відшкодування з державою житлових субсидій і пільг, які гарантовані державою. Крім того, сьогодні у нас визначено дві. Послуги це утримання житла і прибудинкової території і винагорода ще управителі управляючої компанії. І ця вже послуга, включена у квітні місяці, вийшла постанова Кабінету міністрів України, до якої яка включила до переліку послуг, які можуть бути відшкодовані за рахунок житлових субсидій, і саме цю послугу. Тобто, всі мешканці будинку, які створили ОСББ, так само ОСББ отримує відшкодування з державного бюджету бюджету пільг і житлових субсидій, безумовно. Переваги в утриманні житла свого власним коштом. Це те, що мешканці самі визначаються, куди вони витрачають ці кошти. Вони бачать, куди ці кошти витрачаються. Зрозуміло, тут база оподаткування досить інша. ОСББ це не прибуткова організація, а житлово-експлуатаційні організації давайте казати відверто, комунальні сплачують 20% ПДВ, це збільшує тариф.

Послуги з утримання житла і пробудинкової території по собі вартості це заробітна плата і нарахування на заробітну плату працівників житлово експлуатаційних організацій. А ці кошти, про які я сказала, мешканці, коли визначається, що вони самі отримують свій будинок, вони витрачають саме на отримання будинку. Ось на вашу думку, ОСББ це є найоптимальніший варіант форми правління і отримання свого будинку, і чи є цей варіант європейський? Так, однозначно цей варіант є європейським. Ми знаємо, що таким чином у багатьох країнах утримуються будинки власні. І зрозуміло, що ця форма є найбільш оптимальною саме для мешканців. Зрозуміло, що ми ще. За старими традиціями надіємося на житлово-експлуатаційні організації. Не завжди у нас є активні люди у будинку, які б ініціювали створення ОСББ і брали на себе відповідальність, щодо того, щоб все це проводити. Але нам самим треба робити у себе зміни, розуміти те, що змінюється життя, змінюються вимоги. І Якщо ми хочемо мати нормальний житловий будинок, не тільки свою власну квартиру, а й ве. Будинок, в якому ми мешкаємо, то ми потрібно е, переходити на нові форми управління е, будинками. Пані Ольго, і давайте завершимо нашу розмову роз'ясненням щодо алгоритму створення ОСББ. Е, куди потрібно звернутися? Нікуди не потрібно звертатися. Саме в будинку повинно бути три ініціатори, так званих, які не менше трьох осіб, які будуть ініціювати збори. І вже загальні збори мешканців будинку визначаються, чи хочуть вони створити ОСББ, Бебе чи ні сьогодні. Там нова норма. Більше 50% повинні проголосувати за створення ОСББ. Mm -hmm. І все. І якщо ОСББ створена, то всі інші мешканці автоматично становляться членами об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Абсолютно зрозуміло. Я дуже дякую вам за цікаву інформацію. Сьогодні глядачам нагадаю, що в темі дня ми говорили з директором департаменту житлово комунального господарства Кіровоградської обласної державної адміністрації Ольгою Довжук. Говорили про ОСББ. і Тако була тема дня. Сьогодні побачимося в ефірі каналу Раврат вже незабаром, і дякую вам ще раз. До побачення.